того, щоб почати займатися нашим землеробством, треба, по-перше, зробити електронну карту полів, однозначно, щоб цей контур був правильний, вивірений, однозначно. Є купа ресурсів, які на сьогоднішній день, купа компаній, які просто роблять цю роботу. Далі обов'язково обладнати техніку. До речі, незалежно від кольору, ми говоримо, да, обладнати техніку можна. Звичайний трактор МТЗ, який міг їздити по запрограмованому шляху без участі механізатора, це досить просто. Питання бажання це зробити, і, звичайно, треба трошечки ресурсів.